яскраві, агресивні, економічні, захмарно дорогі й неймовірно дешеві летни космічного гатунку. Цьогорічний франкфуртський автосалон руйнує межі уяви із технічними можливостями. Коли у кишені є зайві 2,5 мільйони євро, наприклад, Bugatti Chiron вам у поміч. Опція від 0 до 400 км за годину і знову до цілковитої зупинки за якихось 40 секунд. Але повірте на слово, це лише квіточки. Які вони фантастичні автомобільні ягідки, що вже перетворились на реальність, дивіться на власні очі і зрештою обирайте. Новий Bugatti Chiron на стенді здається навіть трішки неоковирним. Габаритний капот і синя смуга вздовж корпусу робить гіперкар схожим на вітрило. Але всі питання щодо дизайну відпадають, коли бачиш машину на трасі, у стихії, для якої вона була народжена. Колишній пілот Формули-1 Хуан Пабло Монтоя розганяє машину до 400 км за годину і одразу скидає швидкість від 0 до 400 і знову до 0. На все про все пішло 42 секунди. І стає зрозуміло, що дизайн автівки допомагає їй банально не злетіти. Машина така стабільна, така передбачувана і при цьому така швидка. Аби відчути себе на місці Монтої, доведеться викласти майже 2,5 мільйони євро, але треба поспішати. Із 500 запланованих до випуску машин 300 вже продані. Для тих, хто хоче собі суперкар, але прагне зекономити, свою пропозицію підготували у Феррарі. Їхній бюджетний варіант – Портофіно. Коштує усього близько 230 тисяч доларів. Фахівці кажуть, попит на машини класу люкс не спадає, тому новинок у цьому сегменті вистачає. Ось хижий, схожий на акулу Мерседес. Тисячі кінських сил під капотом. Цей високотехнологічний табун продають майже за 2 мільйони 400 тисяч доларів. І вся серія вже замовлена, тож не тягніться за гаманцем. Суперкар від Audi без керма і педалей. Це концепт абсолютно автономного автомобіля. У недалекому майбутньому він сам зможе привезти вас, куди вистачить заряду акумулятора. Це до 800 кілометрів від найближчої розетки. Автономні, електричні, персоналізовані машини, які їздять самі, представили і Mercedes, і Renault. Роботи таксі чи сімейні авто – це машини для тих, хто цінує мобільність, але не хоче витрачати на сидіння за кермом свій найцінніший ресурс – час. Костянтин Коробов, Спецкор, 2+.